Бджілки, про яких не говорять. Це балашівська спільнота Кропивницького, яка об'єдналася на початку повномасштабної війни та почала займатися саме сушкою продуктів, аби годувати захисників. Вона налічує 10 жінок, близькі та родичі яких знаходяться на війні. Таких спільнот кілька по місту. Всі вони належать до громадської організації «Добромир». Люди самі телефонували і казали, чим ми можемо бути корисними. Тоді ми згуртувалися, ми прийшли до єдиного такої думки, що ми закупили, у мене була сушилка, мені таку сушарку подарили діти на 8 березня в 21-му році, а потім я зрозуміла, наскільки вона витривала, наскільки вона українська, дебела, в неї дуже хороший об'єм, від відра до полтора туди входить овочів і фруктів. І ми зібрали, хто скільки міг коштів, ми закупили 6 штук таких. Крім того, що вони виготовляють саморобні смаколики, жінки також в'яжуть шкарпетки та інші речі для військових. Пенсіонерка Ірина приєдналася до волонтерів на початку війни і розповідає, як опинилася серед цієї дружньої команди. Хотілося допомогти хоча б чимось нашим Збройним силам, шукали як, чим. Знайшли в інтернеті спільноту Балашівську поряд, сусіди. І так і вийшли, почали допомагати, чим можемо. Спочатку, з самого початку допомагали тим, хто тікав від війни. Зупинялися, знаходили в інтернеті, хто просив допомоги. Вона проводить більшість часу на чистці та на різці продуктів, а вся її родина долучилась до волонтерської діяльності. За тиждень виготовляє десь 6 кілограмів картоплі, минулий тиждень 7 кілограмів картоплі сушеної. Це перечистити потрібно було 6 відер картоплі за тиждень. Потім 1,5 кілограма гарбуза цукатів. Кілограм капусти я сушила і 5 кілограма морковки. Це те, що я за тиждень зробила минулий. І майже в середньому так кожен тиждень. В залежності від того, що в мене є. Морковка, значить морковка. Буряк, значить буряк. Я відчуваю, що я потрібна хоча б чим-то корисна в цій війні. Спільнота виготовляє супи, цукати, енергетичні пакунки, чаї та інші продукти для відправки на фронт. Як я кажу, що хлопцям важче. Тобто це от є натхнення, і ти забуваєш про втому, про те, що ти там не можеш. Чи хворіти ми взагалі не можемо хворіти, правда? Хлопці ж там витримують. Значить, і ми повинні витримувати це все. Так що з доброю підтримкою і з надією на перемогу, звісно. Нас головна ціль – це перемога. Після сушіння продукти відправляються до розподільчого цеху, де їх фасують та готують до відправки. Крім того, аби збирати якомога більше коштів та залучати нових людей для громадської організації, волонтери проводять різноманітні заходи. Головні заходи, які у нас проводяться, це кожної суботи у нас відбувається фасування. Заходи такі, щоб можливо було залучити кошти, це скоріш наша участь в ярмарках, де ми продаємо і наші смаколики, і наші супи-борщі. А окрім того, проводяться екскурсії екскурсоводами Кропивницького, які постійно підтримують, які також знаходяться в нашій спільноті. За інформацією ГО «Добромир», з початку повномасштабного вторгнення спільнота зафасувала понад 154 тисячі пакетів з сухими борщами та супами. Тобто це більш ніж 1 мільйон порцій готових страв. Працювати мають намір до перемоги.